Від технічної справності цього автомобіля залежить безпека одразу 5 сіл Костопільського району. За декілька тижнів старенький ГАЗ-53 відсвяткує своє 30-річчя. Втім, тепер сумнівів у здатності авто доставити пожежників до місця займання не виникає. Нещодавно спецавтомобіль капітально відремонтували. Ми старались підтримувати в такому стані, щоб їхала, то це як не може, щоб не виїхав, але просто набагато, набагато краще зараз після ремонту. Зараз сміло знаєш, що завів, поїхав, а тоді не знаєш, доїдеш, не доїдеш. Постояв нам у цьому голова облдержадміністрації Бертеш Василь Михайлович. І відремонтували, зробили повну всю мотора, зробили ходову, зробили повний капітальний ремонт. Ремонт автомобіля місцевої пожежної команди – лише перший крок. Вже до кінця цього року у Великому Мицьку збираються взятися і за приміщення депо. Усе завдяки участі сільради в обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад. Ми робимо два гаража для автомобіля, маємо зробити фасад, кімнату для відпочинку пожежників. Отримують, повірте, для сільської ради дуже тяжко пожежне депо, тому що це три працівники на повну ставку. Але повірте, що ми, громада збирає кошти і абсолютно ніхто не заперечує проти того, щоб здати на пожежну. Загалом у 19 сільрадах Костопільського району нині працює 13 місцевих пожежних команд. Місцеві чиновники у нинішньому році збираються створити ще одну. Продовжать також ремонтувати пожежну техніку. Зараз в стадії завершення ремонтних автомобілів в Пісківській сільській раді. І таким чином ми поступово будемо рухатися до того, аби в сільській раді охопити, значить, даним видом таких допомог. На думку рятувальників, підрозділи місцевих пожежних команд розвивати необхідно. Нині їх в області працює понад півсотні. І лише минулого року сільські пожежники виїздили на виклики понад 200 разів. Якщо брати статистику, то 70-80% пожеж, які виникають, вони виникають в сільських населених пунктах, де ускладнено проїзди і безводні ділянки. Тому це дуже важливе питання. Роман Свирида, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».